Віце-прем'єр з питань цифрової трансформації Михайло Федоров запевнив українців, що повісток у додатку дія не буде ніколи. Джерело Федоров у Телеграм. Пряма мова Федорова наступного року буде один мільйон дронів. Повісток у дії не буде ніколи. І тільки так. Натомість міністр оборони Рустем Уеміров заявив, що відомство розглядає можливість сповіщити чоловіків. В тому числі і за кордоном про необхідність з'явитись у територіальний центр комплектації через електронне сповіщення.